Членство в НАТО – це єдина можлива гарантія безпеки проти Російської Федерації, яку прийме і яку сприйме український народ. Про це заявив Петро Порошенко після візиту до штаб-квартири НАТО, де лідер Європейської солідарності провів переговори. Йшлося про членство України в Альянсі, а також обговорили питання постачання наступальної зброї та запровадження 10-го пакету санкцій проти Росії. Спочатку нам потрібне членство в НАТО, без якого ніякого миру і перемоги швидкої не буде. І мені здається, що нам вдалося донести це, і врешті-решт я би дуже хотів, щоб це відбулося вже на Вільнюському саміті цього року. Ми нарешті розпочали процедуру офіційно вступу України в НАТО. Це процес довгий. Він супроводжується цілою низкою реформ, як це є верховенство права, це є демократія, це є свобода слова, плюралізм партій, тобто багатопартійність політичної системи. Всі ці речі є, на сьогоднішній день вони тут обговорювалися, і вони є ключовими для забезпечення демократичного розвитку нашої держави.